Всім привіт! 11 червня, вже досить пристойно розквітла липа, а бджола працює де завгодно. Де завгодно працює бджола, тільки не на липі. На трояндах, на відцвітаючій дейції. Свічки сумаху взагалі при детальному огляді здаються інколи сірими від бджоли. Ось так бджола працює на сумаху. Мені все частіше і частіше приходять думки, що навіщо мені ті липи, які в нашому кліматі вже не плодоносили, не медоносили, мабуть, років за 5. А от на сумаху бджола є завжди. Сумах гудить від бджоли, тільки й того, що не пахне. Ну, а липа пахне, та не гудить. Коротше кажучи, бджола розлітається по всім усюдам, тільки не летить на липу. А якщо на липу і летить, то її на порядок менше, ніж у степу чи навіть на болоті. Де тільки що квітне, там працює бджола. Бджолі неозброєним оком видно, що не вистачає роботи. Червень, а медоносів катастрофічно недостачі, не дивлячись на квітучу липу. І навіть заплава зараз особливо нічим зарадити не може. Та ще й з такою погодою. Так я і думав. Розквітає сусак і болотний чистець болотний на російській мові. Дуже гарний медонос. Зараз не особливо льотна погода, але бджоли його просто обожнюють. Просто обожнюють. Тут є місця. Я вам зараз їх покажу. Спробую показати, якщо дійду. Де працює бджола зараз? В найбільшій своїй кількості. Ні, це не по черсаку. Не на акузі квітучій. Хоча вона теж досить медоносна. Краса, стояв би, спостерігав. Аби не єдине що, аби не комарі. Здобич і мисливець поруч. Метелика відділяє від смерті декілька сантиметрів. Мисливець не дочекався здобичі із-за мене. Ну то ладно. Спостерігати добре. А зараз... Так. Доходимо. Ось так. А така квітуча заплава буває і на початку літа. Висота цих заростей буває інколи і більше 2 метрів. Але тут трохи нижче. Пройдемо. Мені тут навіть шкода тут бродить по тій простій причині, що я
заминаю медоноси. Це чистець болотний, болотяний, дуже гарний медонос. Якщо приблизить камеру, і видно, як все болото гудить від комах. Тут жмелі, метелики, бджоли, осмії, кого тут тільки немає. Найменше тут бджоли медоносної. По одній простій причині, через декілька хвилин буде дощ, а можливо і злива. Так, зарості збільшуються у висоту. Отака краса. Отака краса. Можливо, у мене ще буде час зайти сюди в нормальну погоду, не перед самою зливою, і показати, як тут працюють не тільки джмелі, а і медоносні бджоли. Треба вибиратись звідси. Розквітає вже і таволга. По болоту, чесно кажучи, так собі медонос. Але, звісно, коли такі площі стахіса болотного, то на таволгі не буде навіть мух. Що ми і можемо спостерігати? Немає навіть мух. А вона тільки починається. Ані не збрехав. Я так і знайшов одну ненормальну. Ось одна ненормальна бджола, тільки що тут була. Ось вона. Вже працює на таволгі. Мед з неї, кажуть, чорний. Не знаю, який з неї мед, я ніколи ставлений меду не куштував. А бджола все ж таки працює. Ну, працює, не працює, а одну знайшов. А ось другу. А можливо, це та ж сама. А такі справи. Подивимось, що там в колодах. Те, що меду небагато, це я вже знаю. А от чи хоч соти будують, чи хоч гнізда відбудовуються, оце мене цікавить. Так, коли люди радіють, що пішли дощі, це люди, пасічники, у яких бджоли стоять в степу або в лісі, там дійсно дощі мають вирішальне значення. Але ось тут, в таких умовах, коли рослини і без того стоять у воді, їм цей дощ, ну, що рибки парасолька. Їм треба дуже тепла погода, а не з грозами і не з ураганами. Чекаємо, можливо, щось і вийде. Так, тільки блиснуло сонечко із-за хмар, і бджоли вже тут як тут. Працюють на рівні з жмелями. Ну що, поки чергова хмара не знайшла, відкрию одну із колод, подивлюся. Будівництво йде. Якщо будівництво йде, то це вже добре. Вже не риється, вже якийсь прибуток та є. Ну що, в мене на колодному точку. Тут і подивитися точно реалістичну картину,
нема в кого. Усі колоди у мене або зраїлися, або перераїлися, або відраїлись, або зараз раяться. Тож у мене є тільки деякі запасні варіанти. Сімей в колодах, які в цьому році не раїлися, у мене геть небагато. Одна з таких сімей – це ось ця ось колодка, яка стоїть трохи з краю, яка в цьому році не раїлася, тому що вона попросту не досягла, мабуть, раєвої сили в момент, коли почалося раїння. Ну, а тепер сподіваюся, ці бджолі не до раїння. Хоча, що ми бачимо все те ж саме. Ми бачимо танці. Ми бачимо ті ж самі танці, що і у вуликах. Зараз я обережно відкрию, подивлюсь, що тут будують чи не будують. Я знаю, якими ця сімейка була, якою, і подивлюся, чи вона стоїть на місці, чи розвивається. Якщо розвивається, то медоносів достатньо. Так, відкрив, а тут уже капець, що. Мабуть, оцю штуку треба вже забирати. Вона мішає будувати стільники. Оцю штуку я вже заберу. Ой-ой-ой-ой-ой, яка краса. Яка ж тільки краса. Повна колода. Повна колода бджоли. І ось такі висять лапшуки. Ну що тут скажеш? Я можу сказати тільки одне. Те, що в мене є велика-велика підозра, що якщо не буде нормально гарна взятку, то в кінці кінців розраїться і ця колода. Що на її місце ставить, просто ума не прикладу. Будемо щось пробувати. Нічого не зробиш, прийдеться щось. А запах? Запах з неї іде неперевершений. Красота. Ось такі справи. Прийдеться із неї робити відводок. Вона повністю забита сотами. А до кінця літа ще ой як далеко. Тож, як бачите, для розвитку кормової бази більш ніж достатньо. Закриваємо. Дякую всім за увагу та терпіння.